міністр закордонних справ Великої Британії Борис Джонсон проїхав танком по Талліну. В естонській столиці зустрічаються глави МЗС Євросоюзу. Перед цим Джонсон спілкувався з офіцерами армії НАТО в Естонії. Вона налічує 1200 солдатів. На дводенну неформальну зустріч міністрів закордонних справ Євросоюзу запросили і очільників МЗС країн, що лише претендують на членство в ЄС. Це Чорногорія, Македонія, Албанія та Туреччина. Остання, до слова, вже 54 роки є асоційованим членом ЄС. На зустрічі у Талліні обговорювали спільну оборонну політику Євросоюзу та зовнішню політику. Питання не в тому, повинні ми боротися з терористичними організаціями на місцях або з радикалізацією на ідеологічних фронтах. Ми повинні робити це одночасно. Ми обговорили, як розширити можливості молоді, бо коли та не бачить жодних перспектив, то стає частиною суспільства, особливо чутливого до тероризму. Нам варто звернути увагу на нові інформаційні канали, платформи і медіа, які іноді використовують терористи. Але робити це потрібно так, щоб не поставити під загрозу вільний рух інформації та свободу в інтернеті.